Завершення робочого тижня знову принесло тернополянам затори у центрі міста. Цього разу через провалля, яке утворилось 4 квітня близько 10 години ранку серед проїжджої частини на перехресті вулиць Руської та Коперника. На місце аварії одразу з'їхались комунальники та працівники ДАІ. У всьому звинувачують дощ та сніг. Зараз почалося інтенсивне танення снігу, ще крім того падає дощ, відповідно потік води поступово почав вимивати основу дороги. Це відбувається рахунок того, що поруч проходить каналізаційна мережа, оскільки вона не є повністю герметичною, дощові стоки потрапляють до неї, разом з водою потрапляє також глина і земля, яка є під основою дороги. Відповідно, вимивши ґрунт, поступово почала присідати сама дорога, і на даний момент ми бачимо десь приблизно діаметром біля 1 метра, глибину десь до 1,5-2 метрів, є невеличкі провалля. Вимивання ґрунту з-під дороги можливе саме там, де вода підтікає під асфальт. Колись на цій ділянці дороги вже утворювалось провалля. Новому передувала яма, яку комунальники підсипали щебенем. Ним же замощують і провалля. Ми це провалля замостимо шляхом засипання матеріалами інертними, тобто пісок, щебінь. Потім дане провалля буде забетоновано, будуть певні незручності, приблизно десь добу або дві, поки бетон затвердне. Аби замостити яму, довелось ще трохи її розібрати. Рух автотранспорту на вулицях Коперника та Руській при цьому перекрили. Пускали лише громадський транспорт та карети швидкої допомоги. Решту водіїв просили оминати ці вулиці, аби не створювати затори. Що стосується громадського транспорту, значить, по одиничні елементи ми пропускаємо по вулиці Руській з можливістю об'їзду їх по зустрічній смузі. З вулиці Руській, з моста від Східного масиву, рух йде тільки по вулиці Богдана Хмельницького. По можливості ремонту, виконання ремонтних робіт, рух буде відновлено. Плануємо, що це буде до кінця дня зроблено. Причиною подібних проваль стають не лише талі та дощові води, а й протікання каналізаційних мереж. Виявити їх ще до того, як яма утворилась, можна, кажуть комунальники. Для цього місто планує закупити спеціальне обладнання вартістю у 500 000 гривень. Дуже тяжко виявити реально, де труба вже, скажімо, є частково зруйнована, в тому числі ми говоримо про каналізаційні труби в першу чергу. І з цією метою, ви пам'ятаєте, минулого року десь декларувалося міським керівництвом, що будуть виділені гроші на придбання спеціальної телеінспекційного обладнання. І, наскільки я знаю, гроші вже виділені. В цьому році планується придбати такого відеоробота, який буде опускатися в каналізаційні дощові мережі. Відповідно, можна буде запобігати виникненню проваль шляхом попереднього обстеження, десь ліквідації завчасної тих аварійних ситуацій.